команду Bane, Мітр за спинами, ультимейт. Поправляє мікрофони, навушники, щоб все було чути. Все було чутно його тіммейтам. Ну і ми з вами починаємо перегляд. Best of 3, мапа Anubis. Нагадаємо про спонсора трансляції GGBet. Розбурхайте реальні емоції разом з ним. Ну а у нас пістолетний раунд, NQZ, і гранати, і баретки, і армор у нього. От такої. Буде, мабуть, в соло тримати якусь позицію. Team Liquid за напад. Є дим для твіста, флешка для Екіндера. Агресія пішла якраз від NQZ. З бази Б. Це план на гру. Екіндер побачив люкса. Ну, до речі, це може сплутати карти команді Liquid, бо вони в чотирьох хотіли вийти на воду. Ну, а тепер доведеться в чотирьох виходити на мідл. Хоча мідл порожній, я думаю, Liquid не сильно засмутились цьому варіантіку. Розгортається Бігузера дивитись мід, у нього пешка. Дим ліворуч, і починається врив на трьох гравців. Команди Pain, Бігузера не влучає по ультимейту. Два тіммейти запушили, Бігузера бачить дев'ятку, де хедшот? Хедшот від Каоя за все-таки перший. 4-9, Team Liquid! Креативні тактики, нереальні стратегії, але розмін невдалий. Сноу! От такої! Вамо, вамо! Виграв перший раунд, 17 років, енергії на 10 best of 3 поспіль у цього парубка. Ну і бачимо, заряджає команду дуже потужно. Ось він. Ну і Liquid вийшли, типу, на пряму дистанцію, пострілятись не було. О, крики. Годі зависати на еко-раундах. Справжня гра починається на OLX. Знай, що ховаються безліч топових компів і ноутів на сайті OLX. Купуй як нове і за менші гроші. OLX знайде все для гри. Деталі в чаті та за банером під трансляцією. Інформація від нашого партнера на правах реклами. Знайшли поки що Team Liquid гроші на Tech9. І наразі все, і наразі холдять. Важкувато їм починати цю мапу. Все ж таки Pain. Обрали Anubis і за захист взяли пістолетку. У разі виграного антифорсу раунда. Ну, можна і 3-0, можна і 5-0 почати. Люкс очікує завершення смока. Ну і відходить. В цілому тут зайвого ризику не беруть на себе Pain, стали в дефолтний сетап. 2-1-2 на мідлі NQZ. Нав поки очікує агресії з бази Б, але там нікого немає. Що там по гранатам? Є дим, є одна флешка, і Кіндер залітає, але Люкс встигає на нього зреагувати, тим не менш на розміні. В плен все-таки Team Liquid зайшли, три суперники ховаються за стелою, бомба встановлюється, і це 4 в 4 з підібраним девайсом твіст. Сноу. Чи буде знов вибух емоцій від нього? Перестрілює твіста, 19 хп. У новачка команди Pain, ультимейт, ультимейт! Ні, не розкрутився на даблкіл. Нав проти червоного, влучає, а там стрибок! Бігузера затанкував цей демедж. Не так емоційно, як в першому раунді, але все одно радіє. От такої. Розказав все, що думаємо про суперників. Виграли все ж таки цей раунд. Цікаво, чи буде бомба, точніше, чи буде бай після бомби у Team Liquid. Один на один ситуація, бомба присутня і теоретично можна закупитись. Ні, та розумів, наскільки близько була його команда. Так, це ще один закуп для команди Liquid. Дві фармілки, два Мактени, два Галіли і Калаш. Гранат трошки не вистачає, але... Ой, ну Мактен на дистанції, Кіндар. Ну, може, розраховував на тімейтів КОС. Могли його не відпустити, але... Ніхто нікого так і не вбив. Люкс, гарна позиція на коннекторі. До речі, там знову ж таки є Кіндар з Мактеном на дальній дистанції. Може бути важкувато. Каос, все. Тікає з позиції. NQZ залишили на ближньому куті. Хаєшка на твіста, але не критичний демедж.
Тим від захисту. Зайві 20 секунд виграють гравці на пленті. Люкс вирішив пікнути, але його все-таки вже дивились два суперника. Розмін не супер влаштовує команду Пейн. Знову проти Нафа, але цю дуель виграє все-таки Наф. Дуже класна позиція, як ми бачимо, нуль демеджу вніс молодий гравець Пейн. Фігузера! Той самий кут. Ну, тут треба відходити, треба чекати тіммейтів. Непогана хаєшка, але ні-ні-ні, твіст не помирає. Чи буде сейв? Насправді треба сейвити, ситуація 3 на 4, Каус взагалі на Т-респауні, економіки не буде на наступний раунд. Але щось мені підказує, що Пейн вирішили до кінця відігравати. Є дефюз кіти, Каус перестріляв першого, падає Бігузера, часу все менше і менше, Кюзі! Ой-ой-ой-ой, як же не полетіло. Каус вирішив до кінця грати, забрати з собою максимальну кількість суперників. Червоного ультимейта, я думаю, або він вб'є, або бомба. Але загалом Каус ховається, ну щось не туди, не сюди вийшла ситуація. Усміхається Мітер, полетіли кулачки. Молодці, молодці Ліквід, не відпустили занадто далеко свого суперника. Говорю, дроп. Тим часом Пейн, розуміємо ми, ніяких суперемоцій вже не буде після цього раунду. І ось він ультимейт. Затискає, ну там така битва спрей була в цьому раунді. Твіст каже, ну так чи інакше ти його забрав в цьому раунді, це якраз про останню дуель. Була мова, після закупу Пейн залишається, як ми бачимо, десь по 50-100 доларів максимум. Це пістолети, одна МПшка і скаут для NQZ. Сетап, до речі, незмінний, все ще 2-1-2. По позиціям стоять Пейн, гранати використані, Кіндер... При бажанні може навіть вийти, якщо тіммейт його запустить. У Нафа є флешка, GKS також розігріває, як ми бачимо, димову гранату у напрямку бази Б. Дим залітає. Ну, нема хаєшек, нема запальних, сноу. Едж. Пів ХП втратив, але не загинув. Хаєшка на позицію. Падає сноу Бігузера. Ну, тут лише один шанс був влучити в голову. І він ним не скористався. Класний розкид, якісний екзекют від команди Liquid. Остання перепона на пленті – це Люкс зі своїм тіглом. Щось трошки забули про нього, але в останню ми все-таки перевірили. Куди? В моменті три гравці Liquid були в лінію, але і цим скористатись не вийшло. Другий раунд для Liquid, але найважливіше, що вони вибивають економіку з команди Pain. Каус NQZ наче і засейвили, але ми бачимо МПшку скаут тут. Я думаю, загроза не супер серйозна. І Team Liquid повинні виходити навіть вперед. І Кіндар проти NQZ. Чи буде Кіндар стрибати? Так, стрибає, перестрілює. Скаут вибито. Каус вирішив пострілятись, але обидва гравці не влучають. Як ми бачимо, у Каоеза взагалі 89 хп, ну і Кіндера рівно половина. Пишуть Фурія, 8-0 на паралельній трансляції. Шановні, не забувайте про другий плеєр. Передавайте колегам привіт. Вирішальний Де Інферно в матчапі Фурія Імперіал. Ми чуємо ці емоції з паралельної лінійки. У нас дуже емоційні гравці у нас і на паралельній трансляції, ну, може, всі, окрім гравців Liquid. Нагадаємо, що можна і бажано тримати свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. Шановні, не забувайте долучатись. Рейд від Лорана. Всім привіт, шановні. Радий, що ви долучились до перегляду. Рейд від Крізена був, тепер рейд від Лорана. Всім шанувальникам Counter-Strike. Гарного вечора і приємного перегляду гри. У нас тим часом п'ятий раунд. Без економіки для команди Pain. Каус 46 кп. І його з усіх боків вже оточили. Два смоки, запальничка. Ну, я думаю, справа техніки. Каусу можна відійти. Типу, тут настільки мало шансів щось зробити, що можна насправді засейвити МПшку і армор в цій ситуації. Але він все-таки вирішив ризикнути здоров'ям. Ховається на дефолті.
тим закінчиться, і він вбиває все-таки Нафа. Переспреїв, але це такий поодинокий фраг. Добре, що хоча б реалізував фармган. З іншого боку, пістолети. Ну, якщо помиляється GKS, а він не помиляється, бачить першого, чує другого, і префайерами вже зустрічає суперників. Не заграється GKS, дуже дисциплінований, дуже надійний гравець, розуміє, що дарувати АК-47 суперникам сенсу немає абсолютно ніякого, підтягується вся команда, і після цього вже ліквід рухається вперед. Детонація бомби, Пейн. Класно почали. Перші два раунди так епічно, в клач-моментах. Тягнули. Але далі почались для Пейн пригоди. Тайм-аут від Рікза, судячи з усього. Мікрофон опускається. Крики сусідньої лінійки все ще доносяться до наших навушників. Я так розумію, там Фурія вирішили взагалі 13-0 виграти на вирішальній мапі. А, тайм-ауту не було щось. Чи він такий був швидкий? Ну, коротше, не зрос, але дивимось далі. Девайсний раунд. Твіст! Що за шалена швидкість від твіста? Насправді, була не нульова можливість вбити Сноуа. Мені здається, Люкс, а де він так посів? На коннекторі! Я так розумію, запальна чітко під ноги йому залетіла. Мабуть, на повторі нам продемонструють, як же так майже даремно він пішов вперед. Демедж по Екіндеру вніс, але загинув. Нав на куті. Його, до речі, пікає Сноу. NQZ намагається вийти на розмін. GKS контролює ситуацію. NQZ. Гарний кут, але чи дочекається? Молодий. Ультімейт. Ну, розуміють, мені здається, Ліквід, вони розуміють, що тут хтось є. GKS на секунду дістає коктейль Молотова, але не кидає його. Так, NQZ відтискає контрол і гине. Розмін не знову, але ультімейт все ж таки перестрілює. Потрібно сейвити гравцям команди Pain. Ай-яй-яй-яй-яй. Вони взагалі не очікують Якіндера. Пішли на ретейк. По-перше, 2 в 4, по-друге, прогавили Люркера. Каус Блайнді якимось дивом ще забирає ультімейта, але це неважливо. Pain Gaming класно відзначились на пістолетці. Класний другий раунд був. Але далі щось без шансів. Нарешті ми чуємо звуки тайм-аута. І потрібно вносити корективи тренерському штабу. Бачимо, тут через одну лінійку сидять команди. Один від одного. Мітер також комунікує. Ну, до його підопічних поки що мінімум претензій. Грає на швидкості світла разом з Logitech G515 Lightspeed TKL. Кожен елемент клавіатури розроблений, щоб допомогти тобі здобувати нові перемоги. Домінуй на сервері та не залишай шансів суперникам разом з Logitech. Деталі в чаті та за банером під трансляцією. Інформація від нашого партнера на правах реклами. Ось вони ключові розміни в цьому раунді на коннекторі. Все відбулось. Так, дивиться на ХП. І в нього 6% здоров'я було в момент, коли він пікнув. Той самий ентрі кіл, який знайшли Ліквід на початку попереднього раунда. Ну що, 4-2, пістолети армори, скаут є для бігузери. Каос, агресія на базя. Але GKS контролює. Взагалі, поки що Team Liquid набагато більше раундів грають саме на Б-плен. Під дефолтний молік, до речі, GKS зачинив Каоза. Якось прям, не знаю, з матчмейкінгом, мені здається, такий мув. Дуже дешево. Знайшли ентрі. Не влучили смоком у дев'ятку, я так розумію, Ліквід. Просто посеред плента відкрився дим. Але це в цілому не важливо. Бомба взагалі на респауні у Ліквід. Вони займають наразі центр. Там же твіст. Бігузера. Ну, щось він занадто сильно відволікається на віконце, бачить твіста, але все-таки влучив. Твіст вирішив на підкрадулях, на контролі вийти, без розміну, без тімейтів, без гранат, без нічого. На аплент не було ніякого спліту взагалі, GKS навіть не зайняв ближні позиції на базі А.
Ну, як знайшли ентрі, так і втратили. Насправді, Team Liquid 4 в 4 ситуація. Але від Pain взагалі немає ініціативи. Фізі, ну, там та сама позиція, без шансів. Просто стояли на місці гравці команди Pain, повністю віддали центр мапи і, типу, 2 на А, 2 на Б. Чекали, просто чогось чекали. Якихось, мабуть, ще додаткових помилок. Як то загинув Твіст. Далі сейва не буде, просто пішов, знову загинув. Якіндар класний був кут, але не перестріляв. GKS розмінюється, Мітер лопає в долоні. Фурія! Скільки там вже? 12-й! 12-й для команди Фурія! Це та сама Фурія, яка майже програла 2-0. Зустріч на паралельному каналі, вони потягнули другу мапу 13-11, шалений розмін раундами був на нюці. І зараз на вирішальній мапі просто 12-0. Ой-ой-ой, тримайте лінію, шановні, разом зі спонсором трансляції GGBet. Е2 на табло, вже NQZ, як ми бачимо, загинув в цьому раунді. Нав намагається в соло тут відіграти, але не ризикує. NQZ, до речі, 0 на 6. Жодного фрагу так і не зробив. Для нього вже 8 раундів позаду. Ситуація неприємна для нього, але для фанатів Team Liquid все добре. На ворожій мапі вони відчувають себе доволі комфортно. GKS плюс Twist. Димфлешка займається ближній кут під базою А. Цього разу там нікого нема. Pain вирішили акцентуватись на мідлі. Ну, це вже краще, ніж просто стояти 2 плюс 2 АФК по плинтам. Зібрали інформацію, що центр порожній, почули розкид бази А, але насправді це фейк. Зверніть увагу на бомбу, гравці команди Liquid потрошку рухаються на базу Б, Люкс побачив коннектор, але він один. Найближчий хелпуючий гравець – це Сноу з мідла. Люкс, Люкс! Ні, не влучає, його, до речі, також не вбили. І Кіндар дуже пасивно грали, все-таки дотис Люкса. І треба сейвити. І треба сейвити, економіка відсутня, відходив вже Сноу, але Якіндар сам натрапив на цей приціл, хоча і цей фраг нічоїсінько не змінює. Зверніть увагу на Кауеза, який з бази А навіть не думав нікуди виходити. Ні на який ретейк іти. 6-2. 6-2, причому без шансів. Постійно заганяє гравців Pain на еко, постійно заганяють на сейв своїх суперників. Ну і виглядають Liquid дуже-дуже класно. Флешка з правої кнопки, GKS до цього готовий. Зайвий стрейв. GKS! Оце ретейк девайсів. Джастін! Отак от. Вболіває тренер. Всі гравці Liquid в шаленому тонусі. Шановні, прямо зараз хочу запросити вас до свого особистого телеграм-каналу. Залишаю посилання в чаті. На 3 дні швиденький розіграш АК «Картель» зробив чисто на плей-ін стадію Кельна. Долучайтесь, переходьте за посиланням. Якщо дивитесь на Ютубі, то шукайте за назвою «Народжений коментувати». Всіх буду радий там побачити. Дуже цікаві кліпи з попередньої серії також можете там знайти, якщо прогавили останній епічний раунд Eternal Fire проти Falcons. Тому посилання в чаті переходьте. А у нас 2 ентрі від соло-гравця. Pain, ви тут чи не тут взагалі? Що відбувається? Нав один пішов на пеплент і зробив даблкіл. Типу, це люркер, це гравець, який просто повинен там стояти, контролювати ситуацію, чекати агресію, фейкувати, але не давати 2 ентрі за перші 15 секунд. Команда Pain ще зовсім сумна. Причому в перших раундах, якщо ви дивились, там просто нереально радів Сноу, кричав, заряджав. І все це зникло. Вийшов на B-плент Twist, вийшли на A-плент GKS Ultimate. Мені здається, взагалі вони заганяють вже суперника. Піузера без позиції, трошки не дочекався. Ну і є розуміння по Сноу. Він був на базі Б, міняє позицію, GKS. GKS! Ага! Підловили його. Класно рухався Сноу, розумів, що на Б його будуть очікувати.
Але тепер треба тягнути один в три. Чи буде це клатч ейс від 17-річного гравця команди Pain? Запальна під ноги, чує бомбу. Є дефюз кити, три гранати. У нього. Сноу перестріляв Кіндера. Що відбувається прямо зараз? Невже це історичний? Ні. Ні. Близько, але недостатньо близько він був до цього клатч-раунду. Ось у нас на екранах Сноу. Ну, два ентрі, насправді. Ось, ось тут раунд було вже завершено. Щось там стрибає NQZ. Чим займається Каос, взагалі не зрозуміло. Гранат нема, розміну нема. Якось підловив нав суперників, хоча там, ну, на секунд 5 раніше в позиції повинні бути гравці команди Pain. Ну що, 10 раунд, 7-2 наразі на табло. Pain все ще програють, програють вщент. Ультимейт намагається суперактивно шукати фраг, побачив останню мить. Каоеза, Шосіна і на Б знаходять Каоеза. Ультимейт, до речі, міг би не відкидати димову гранату. І Кіндар підставляється під Авік. І тепер 4 в 4. АВП в мідлі. Твіст, ультимейт повертаються з бази Б. На взагалі на респауні. І що робити далі? Такий, може, перший неприємний раунд для команди Liquid, починаючи з третього. Все, все було добре. Ультимейт згорить, згорить! 8 хп! Захилився NQZ! Це той самий кут, з якого він вбивав Єкіндера. І насправді міг вбивати Нафа, але не зреагував. Не очікував, що ще один гравець в такій позиції буде знаходитись. Люкс запушив, ультимейт розгубився в моменті, повертаються на базу. Ой-ой-ой, 30 секунд, нав з бомбою, нав! Та як він це робить? Просто чаклун на нафі, канадський чаклун. Сноу проти всіх, флешка в очі, запальна. Забрав першого і нав, розмінявся, нав, 20 хп, ультимейт! Beautiful! Від тренера команди Liquid. 30 секунд навнесеться з бомбою через свій респаун і якимось дивом виграє дуель проти гравця, який його чує. Ой-ой-ой-ой-ой! Як же зараз розвалюють його підопічні. Ну, Каос просто безкоштовно загинув. Ну що, тайм-аут, до речі, від Liquid. Я так розумію, план на тайм-аут був ще до того моменту, як попередній раунд потягнули Liquid, врятували ситуацію. Ось він, трофей Кельна. Бачимо Наві, бачимо і напис Liquid на ньому. Все солідно. Можливо, Liquid зможуть ще один раз підняти цей історичний кубок над головою. Тайм-аут завершено. Передостанній раунд першої половини. Дивимось, чи зможуть з поганенькими девайсами все ж таки потягнути Pain. Бігузера, бігузера! До речі, проти GKS-а є шанс. GKS побачив! Хилпа! Розмін! Ну, окей, розмінялись. Тепер потрібно дуже швидко реагувати Liquid, але вони йдуть шифтом. Люкс почув. Дав інфу. Получає по голові першому. Але це розмін все ще не влаштовує. Це Сноу! Класна агресія, дуже активно в стилі старої фурії вирішили зіграти Pain. І поки що це рятує. Праворуч. Ну тут Авік. NQZ дуже гарна позиція. Побачив. Нав! Це Нав! Долберети! Вивалюється просто на дуель! Нав! 13 на 3! Що ти робиш? Суперниками Нав! До речі, його почули? А він з ножем? Ха-ха! Загрався, загрався Нав! Покричав знов трошки Сноу. Третій раунд. Для команди Pain дуже важливий виграний форс.
Наф майже врятував становище, але перемудрував. Можна було встановити бомбу, а можна було і отак от на морозі з ножем побігти вперед. Ну що, останній раунд першої половини. Нагадаємо, щоб ви тримали свою лінію разом зі спонсором трансляції GGBet. І... А ультимейт побачив? Він побачив. Він побачив NQZ. У NQZ АВП. Флешка гарна, але NQZ теж в блайнді. Як відійти? Незрозуміло. Запальна під ноги. Димова, таймінг, простріл. Рано, NQZ. А він стоїть. Нав, на позиції. Що за раунд? 4Б? 4Б у команди Pain. Але цього може бути недостатньо. Бігузера вже загинув. Твіст, вивалюється твіст. Хтось подивиться на твіста сьогодні. 4Б і твіст вийшов просто в дим на морозі, і його ніхто не зустрічав. Рейд від другого каналу, я так розумію, Фурія виграли. Всім привіт, шановні. У нас лише перша мапа Pain проти команди Liquid. Останній раунд першої половини. Ну і поки Liquid не залишають шансів своїм суперникам. Останній GKS щось тут загуляв трошки, розслабився з ножем. Ну що, маємо те, що маємо. Каос останній. Про нього відомо 100% в команді Liquid. Це той самий раунд, де ми розуміємо, до чого йде. 9-3, шановні, без шансів. Для Pain вони виграли перші два раунди і дуже непоганий форс. І все це в першій половині. Для свого вибору дуже сумний результат від Pain. Все-таки бачимо не лише проти Na'Vi. Команда Liquid може демонструвати файні результати. Ну що, чи буде камбек? Ну і шановні. О, здорово. Той незручний момент, коли в тебе 92% вінрейта, але проти своїх локальних команд. Як тільки ти потрапляєш на команду високого рівня, стається те, що склалося. Дякую дуже, Кван. Чудово відкоментував, що скажеш. Я скажу, що спостерігати за шляхом молодих геймерів у кіберспорт можна разом з Na'Vi Visa Academy. Банер під трансляцією. Підтримуйте молоді таланти, шановні. Оце я скажу, потрібно робити 100%. Ну і йдемо на паузу, повернемося за 2 хвилини. He's trying to go.
Почули невеличку комунікацію в дограші клач раунда проти Сноу. Ну, там все було спокійно, без нервів, чітко по інфі. Ліквід розуміли, що їм потрібно робити. Ну і в цілому, моральний дух, як ми бачимо, на максимальному рівні у Ліквід. 9-3, перша половина на ворожій мапі. Саме з таким результатом вони відіграли. 13-4. НАВ 13-4 ультімейт. Отакі от аімери є команди Ліквід. Що стосується Пейн, ну, мінімальний пул раундів присутні, психологічний мінімум, 3 раунди набрали. Подивимося, наскільки класно, наскільки виважена гра буде у них за сторону нападу. Дуже важливо тягнути пістолетку і перший девайсний, щоб зберігати хоч якісь шанси там. Не кажу на перемогу, на те, щоб повернутись, на те, щоб там побачити 9-7 хоча б на табло. Бігузера в мідлі, ніякого супротиву не зустрічає. Каос тим часом під базою Б. Ну і, до речі, у нього бомба за плечима. Є димфлешка, ультімейт за лівим кутом. Ну і в коннекторі НАВ. Чи перевіять ультімейта? Мені щось здається, що вони можуть навіть не подивитись на нього. Так, починається вихід, ключова позиція. Подивились і знешкодили. Твіст! Твіст! 2-9. Як же не летить у капітана команди Ліквід. Залишаються Якіндар і JKS вдвох. Причому Мідл вбив все ж таки JKS. Свою місію він виконав. Але опора на базі Б розвалилась. Є дим, є флешка, але немає дефьюз кітів. JKS шукає перший контакт. Побачив ліворуч. Так, 2-3, JKS, Якіндар, вже ситуація 2-2. Як вбити Каоза, не зрозуміло. JKS, що ти робиш? 1-1, і не вистачило. Чи то однієї кулі, та що ж таке, туди відправляє Сноу. 2 пістолетних раунди і 2 неймовірно емоційних моменти від новачка команди Пейн. Замислився тренер. А, Каос побачив спочатку плече, а потім вийшов з префаєром. З очей ультімейта проблема в тому, що він не побачив Каоса на першому стрейфі. Коли Каос побачив ультімейта, ультімейт не зрозумів, що його позицію вже скомпрометовано. Так що тут є, як цей раунд досконалювати. Каос на інфу з ножем. Головне тут не в... Щось підлагало в моменті, але фраги присутні. Бігузера підійшов на допомогу. Кулі, закінчились, глок. Мені здається, там войслайн просто не міняється. Вамос, вперед-вперед від Сноу. І кожен раунд, який вони виграють, аж JKS здивувався попередньому раунду. Ну що, 9-5. Економічний був від команди Ліквід. Вибили вони один девайс, але засейвити АК не вийшло. Наразі снайперська гвинтівка для NQZ. Команда Ліквід починає, як ми бачимо, знову-таки стак під базою Б. Ультімейт. А його наразі там чути, мені здається. Ну окей. Так, NQZ дивиться. Не влучає снайперська гвинтівка. Ультімейт ще й по голові Сноу зарядив. 18 хп у 17-річного гравця команди Пейн. І агресія більш ніж виправдана зі сторони команди Ліквід. Також підтискає твіст з бази А. Дим тут зараз кінчиться, і твіст отримає всю інформацію. 2 тіммейти у нього за спиною. Дим від Якіндра виграє дуже необхідний час. Сноу тим часом підібрав снайперську гвинтівку, але він рухається. Стріляти, коли повзеш за ВП, може бути складно. А хто там вийшов? Каос! Він вже вийшов на плент, на Б нікого. Авік. Прогавив чисто на перехрестя приціла вийшов JKS. Але Сноу не натиснув на спусковий гачок. Якесь нефартове АВП. Вже третій гравець команди Пейн зі снайперською гвинтівкою. Поки що фрагів нема. Падає Бігузера на пленті, залишаються 2-4. Каос і Люкс. Авік нарешті. А у нього дві кулі?
Хоча тут один суперник, твіст. Ну, є інфа. Є інфа. Обидва в коннекторі. Чи зможуть Ліквід потягнути перший закуп? АВП червоне. Треба дефюзити бомбу. Які... Ой, як же не влучає! Якіндар! О-хо-хо-хо-хо-хо! Якіндар, магнітна голова! В цьому моменті остання куля була в АВП, і він зробив ноузум. Активна знов комунікація з молодим гравцем у команди Pain. Ну, відскочили. Тут снайперська гвинтівка вже у третього гравця була на руках. І одна куля, і ноузум по голові. Ну, такий лакі момент. Сноу. А, він відволікся, він ліворуч подивився на секунду. Все, тепер зрозуміло. Дякуємо режисерам ESL-у, продемонстрували за плеча. Сноу, як так вийшло, що GKS посеред приціла був і по ньому не зробили постріл. Що подивайся, 3 МП-шки, МК і ЦЗ-шка на руках Якіндера. Бігузер на мідлі побачив GKS-а, побачив знов. Ой, нормально, тімейт допоміг. Гранати накидали на мідл. Ну і можна виходити, один Якіндар на базі Б, ніяких гранат у нього немає. Каос перевіряє ліворуч, перевіряє праворуч, розмін GKS. Дуже вдалий, простріл також є від Нафа. Чи будуть в плен заходити до кінця Пейн? Так, вирішили до кінця грати, драка, стінка на стінку, тімейт! Не подивився, але GKS знову ж таки розміняв свого тімейта. Може відійти, може просто відійти, 3-2 ситуація, але в позиціях Ліквід. Наф, про нього невідомо, а він в тій самій позиції, його можуть не чекати. На досвіді. Еть-еть, відійшли. До речі, якби зайшли, я думаю, Нав би залишився один в один. Тому що чекати ще одного гравця за плентом, тут за стовбом, було неможливо. Ну, наразі Нав розуміє, що це не Б. Можна відтягнутись в центр, але немає занадто багато сенсу. Хоча вони реально йдуть мідл. А він почує їх. А він почув, сканує стінку, розуміє, що це буде вихід на аплент. Інформація для Нафа присутня. 10-9 секунд. Бомба пішла. Наф на ретейках. Звідки його чекати, незрозуміло. Раз граната, два граната, Нафу байдуже. Один в пленті, один на дев'ятці. Наф виповзає, перевіряє плент. Побачив двох! Треба грати один на один, але як це зробити? Флешка! Виграє таймінг. У Нафа немає дефюз кітів. Можна відходити? Можна відходити. Таймінг неприємний. Наф це розуміє. Не намагається навіть пікатись. Занадто гарні були позиції. Без дефюз кітів, без смока. Таке не виграється. Сьомий раунд для команди Pain. Не зважаючи на дуже слабку першу половину. На рахунок 9-3. Вони все ж таки повертаються. Нагадаю, це їх вибір. Що буде там? Вамос. Ні, спокійно для Сноу. Наф на екрані. Дуже важливо було для Пейн відійти з бази Б. І в ситуації 2 в 1 не займати плент. Може це здатись контрінтуїтивно. Типу ви вдвох майже зайшли в плент і відійшли. Але насправді позиція Нафа була занадто гарна. Відійти на порожній аплент, як ми бачимо, було найкращим рішенням. Тим не менш, девайси є для команди Liquid. Прямо зараз наступний закуп для них. 4 М-ки і АВП. Трійка, знову ж таки, на Б-пленті. Буде агресія, будуть запускати на Каоеза. У Каоеза класний кут. А їм дозволяє відігравати. Чекає третього, Авік не влучає. Каоез розуміє, що там один гравець на пленті запальна. Ультимейту відійти. Раунд майже виграно. Насправді, після того, як Каоес зупинив цю агресію, знайшов даблкіл. Бюзера один. Чи варто взагалі грати по одному в моменті 5-3? Питання залишається відкритим. Ультимейт пушить, розумієш, що десь тут Каоес? Ну, не... Можливо, НКЮЗ зараз спалить Каоеса, до речі. А той сам виходить. Набереш.
Ситуація вже 3 на 3. АВП побачив! Ультимейт! Дуель АВП! Там бомба! Але НКЮЗ влучає, навіть не встиг присіл увімкнути. Ультимейт. Твіс почув під собою суперника. ДКС дуже далеко з бази Б, хоча там передроп бомби. Не дочекався чомусь. Ну, пішов коннектор, типу прикрити бомбкері в моменті НКЮЗ, але це може занадто дорого йому коштувати. Пішов прикривати бомбу, відпустив спину, повернувся і загинув. 2 в 2 ситуація, у Твіста є флешка. ДКС побачив, флешка пішла, загинув Сноу, а от тут вже не відпустили. Люкс! Ай-яй-яй-яй-яй! Була більшість, був зайнятий плент, все було бездоганно, але програють цей раунд Пейн. Бачимо тренера Ліквід, який показує жест тайм-аута для Твіста, для свого капітана. Класний клатч! Він кричить чи він кашляє? Весь Пейн щось там, якийсь бітбокс робив в кулачок. Не дограли, не дограли, момент з НКЮЗ був важливий. Ну і 2 в 2, якось Сноу не вперед, не назад, не домовились. GKS навпаки дуже хладнокровно, дотис суперника. Дивляться табуляцію, гравці Пейн. Розуміють, що цей камбек, можливо, прямо зараз Ліквід відмінили. Ну, а тут Бігузера взагалі не обов'язково пішов вперед. Це 5 в 3, я нагадаю, був раунд. Отут Сноу наче на інфузі грав, потім відійшов, але не відійшов і якось на цьому куті не вперед, не назад зіграв. Ну, якось досвіду не вистачило. В моменті була можливість зіграти суперактивно, потім все ж таки на раунд, на результат відійти вирішили Пейн. І в оцій ось метушні на півпозиції. Їх і підловили. Остання економіка для команди Pain. Похила флешка. Ні, нормально, нормально. Просто GKS спрацювало. Та як так? Як же так? Ультімейт! Просто з тикнайном залітає Сноу, робить даблкіл, вимикає ще одного. Нав з другим АВП взагалі не розуміє, на що вони його купили, той другий авік. До побачення. Після тайм-ауту дуже швидкий раунд виграють Pain, причому тайм-аут був зі сторони Liquid. Ну, ось вона флешка, тобто перший в блайнді. Далі авік не влучає 100%-ий. Третього по приколу вже на плюс моралі виносить. В бок стрибає твіст. Ну і Нав зі своїм авіком. Дуже дивний раунд. Раунд майже на всю економіку. Подарунковий НКЮЗ. Кіндар. Так, намагаються знову швидкий раунд відіграти. Пейн якимось дивом. Скільки 20 хп було у Люкса, але він перестрілює Нафа. Не влучає навіть одну кулю. Наф, ультимейт за смоком. Є інфа по коннектору. Твіст там з Фамасом. GKS. А, він на ці 2 ВП. Що робити з двома ВП, коли суперник грає дуже швидко? Треба й... Халява. Безкоштовні хедшоти. Оп-оп-оп. А авіку і нема. Фармілка була у GKS, ультимейт сейвить АВП. Грошей! Грошей то і не вистачає. Дуже дивні останні два раунди від команди Liquid. Вони не витримують цей шалений темп. Причому не сказати, що якось бездоганно Pain зіграли. NQZ взагалі загинув по приколу на воді. Vamos, vamos. Це Сноу. Отут, отут, ще стрибає, там намагається GKS зробити, але смок, стрибок, погані девайси. Наче більше гравців Liquid, але не можуть розкрутити це взагалі ніяк. 2 кабай, МПшки, пістолети, АВП ультімейта. І тим часом у нас майже наздогнали суперника Pain. Двічі намагається знайти ентрікіл в тій самій позиції ультімейт, але NQZ вирішив не йти на нього. Нав непоганий кут, але далі без флешки йти сенсу нема. На флешки
А, флешка лише от пістан, який взагалі на А-пленті. Тому просто 3 плюс 2. В АФК режимі наразі знаходиться Ліквід. Ультімейт за ВП на базі Б. Але бомба ближче до А-плента. Теоретично можна і через мідл зіграти Пейн. Зараз повністю ініціатива у них на руках. І Кіндар, ближній кут, але це дійсно. Він байтить, щоб відкрились на Нафа. Але Люкс не підставляється. Не факт, що це буде Б-плент. Насправді Бігузера в центрі. Сноу все ще контролює підхід до бази А. Ще один дим від захисту. От з одного боку, там може бути один гравець на базі Б, якому накидали смоків. З іншого боку, там може бути стак. Ну і ось команді Пейн треба щось вирішити. Позиційно геніальний плей. 30 секунд і дим! Дим перед носом. А що робити Пейн? А що робити Пейн? Повертатись на Б? Мені здається, почув. Джекес повинен був почути. А тут снайперська гвинтівка. 19 секунд. Чи буде це хайлайт від снайпера? Ультімейт. Ага. Ага! Хайлайт відміняється. Його просто в спину вбили. Та ні. Тут тільки назад залишається відходити Ліквід. Дуже якісна робота з гранатами, з димовими гранатами від Ліквід. Вони відтягували момент виходу Пейн до останнього. Все було бездоганно. Позиційно Нав класно зіграв, запушив дим, на нього ніхто не дивився. Але фраг не знайдено. Ультімейта просто в спину вбили. Ну і це такий раунд, який, я думаю, аналітику, тренеру команди Ліквід буде корисно розібрати. Але зараз його не реалізовано взагалі. Детонація бомби – це камбек від команди Pain. Калаш живе! 3 хп! Vamos! Так що все менше і менше, кричить Сноу. Але буде можливість, якщо потягнуть мапу, якщо повернуться з рахунку 3-9 до перемоги, ще погорланити. Ну, такий незадоволений Нав, розуміє, що в нього була класна перевага по позиції, ніхто не дивився на нього, але вбити так і не вийшло. Ще один девайсний раунд для Ліквід, лосбонус вже максимальний. Одна снайперська гвинтівка для ультімейта. Закуп, дефюз-кити, гранати, все для Ліквід є. 10-10. Три гравці на базі Б. Саме сюди, зверніть увагу, рухається гравець з бомбою. Непогано, хаєшка, відігнали її Кіндера, але той встиг накинути запальну. Чи є сенс грати тільки через мейн? А тут бомба, що збігу зир! Нереальний ризик, але поки що він себе виправдовує. Кіндер! Згорів, але встигли зробити фраги. 2-3 ситуація. Де там твіст? Може хаєшка? Може якась гранатка? Твіст? Ну, ані Сноу. Сноу класно залишився на позиції. Твіст спеціально чекав, поки гравець відійде після бомби на конектор. Ось сюди. І кинути хаєшку, але Сноу просто в плинті залишився. І це сейф. Не витримують цей шалений темп гравці команди Ліквід. Іначе трійка гравців на базі Б, не сказати, що прям безнадійно це виглядало. Особливо перший момент, коли хто там Бігузера вивалювався з мейна. Але тим не менш, демеджу недостатньо і вже команда Pain виходить вперед. Ліквід виграли лише один єдиний раунд. Чуємо тайм-аут. Скоріше за все, це третій і останній тайм-аут від тренера команди Ліквід. Шалена швидкість за спинами, просто метушиться туди-сюди. Комунікує GKS-ом. Скоріше за все, під аплентом буде щось новеньке, може агресія, може підтискання якесь. У цьому напрямку, можливо, навпаки, стак на мідлі зроблять за допомогою GKS-а гравці Ліквід. Наразі 11-10. Здавалося, не повернутись вже з такого рахунку, але Pain демонструють рівень.
Щонайменше на своїй мапі вони можуть повернутись і вже це зробили. Ну що, дивимось далі. 10-11 рахунок, лузбонус, сейф, все це дозволяє Ліквід докупитись. Що придумав тренер? Давайте подивимось на радар. Двійка. Ні, один гравець на мідлі, це ультимейт. Двійка на, двійка на Б. Доволі стандартний раунд. GKS накинув запальну гранату. Агресія все-таки буде. Скоріше за все, саме це і обговорили вони з тренером. Люкс. Разом з Каоезом. Під базою А потрібна флешка. Каоез поки розігріває гранату на плент. Бігузер нікого не побачив, до речі, на мідлі. Ну що, 4 в 2. Вихід на GKS, Твіста, GKS. Ну окей, Твіст розмінявся з димом в руках. 30 хп. Твіст пікає, розуміє, що не відійде. Як же сумно в захисті виглядають Ліквід. Один раунд утягнули на клач ситуації і все. Та ні, зачинено. Дим на дев'ятку. Запальна під ноги, бігузера бачить спину, дає інфу. А тут наперед, тут назад, вже треба було йти Якіндеру. Спроба ретейку, лав 4. Не видно там голову Сноуа. Ультимейт. Ультимейт. Всі кулі витратив, щоб вбити першого, намагається відійти, на мідлі вже його зустрічає бігузера. До побачення. Ваму нереальний несеться. Намагаються Ліквід перехопити ініціативу і зіграти більш активно. Але розмін на апленті мінусовий взагалі. Твіст розмінявся, але далі з димом в руках його дотисли. Це вже екзітфраг нам насправді демонструють. Перші вбивства вже були. Ось він знову в блайнді. Не відпускає твіста. Ой! Поки дивились хайлайт, поки дивились повтор, вже втратили ультимейта Ліквід. Один раунд за захист. Невже саме такий результат буде від Ліквід? Один раунд за захист! Нав запушив разом з Якіндером, хоч якось розмінялись. НКЮЗІ чекає на продовження агресії, або щоб не відпустити Нафа. Хоча ні, пішов на респаун, Якіндер пушить далі. До речі, не дочекався НКЮЗІ. Якщо б секунд 15 він ще постояв в позиції, можна було б і вбити Якіндера. А тепер ініціатива в руках Ліквід. Бігузера просто спиною. Безкоштовні фраги. Мідл не під контролем команди Пейн. Іти на це самогубство. Люкс. Дим на коннектор. Ой. Він почув. Плейн вже був готовий накидувати розвійку. Хає в розві, але передумав. Твіст. Не йде в нього гра. 7-16, але бодай префаєром не випускає суперника на позицію. Ставка Пейн на те, що Ліквід подумає, що це фейк. Але це не фейк. Ліквід навпаки. Перетягнули третього гравця на аплен. Запальничка під ноги. Простріли від твіста. Багато демеджу GKS. Прямо зараз. Затискає на фраг. Якіндер в позиції. Твіст гине. Якіндер. Остання надія команди Ліквід. 13 секунд. Сік принесли нарешті команді Ліквід. Другий раунд за захист. Можливо, навіть будуть овертайми на першій мапі. Тайм-аут від тренера Пейн. Другий тайм-аут, рахунок 12-11. Напруга шалена. Хто переможе на першій мапі, взагалі не зрозуміло. Економіка дозволяє Пейн докупитись. Але Ліквід в останню мить чіпляються. 24-й раунд. Основний час завершується. Чи виграють Пейн, або ми побачимо овертайми. А на овертаймах все з чистого аркушу паперу, все з нуля. Треба буде починати командам. Тому Пейн принципово важливо зараз виграти свій пік. Два фраги, 222 АДР в попередньому раунді. Магія чисел, нумерологія зіграла на руку Якіндеру. Ну а ми повертаємось разом з останнім, можливо, останнім раундом.
Бюзер і компанія дуже швидко рухається на апленд. Розмін демеджом, але в ногу влучив ультимейт. Він перший влучив, але в ногу. Так, Авік відкинули, Каос. Цікава гра, він побачив першого, побачив другого, накидує хаєшку і відходить. Незвично бачити від Пей настільки сейвову, настільки обережну гру. Він прям стояв на піксель з хаєшкою. Накинув, відійшов, разом з тіммейтом повертаються. І Тім Ліквід можуть прийти у засідку. Другий темп. Ліквід виходять. Ліквід! А їх побачили. Бігузеро може не очікувати. Бігузеро, він це розуміє. А плент взагалі порожній. Зараз дим закінчиться. І буде вихід. Розвійка навіть не чекає закінчення смока. Флешка від GKS, але він з Фамасом. Бігузера. Бігузеру не бачили, я нагадаю. Твіст! Ну, у нього не йде гра. Але позиція королівська. Нафо, потрібна хелпа. Твіст, ти розумієш, можливо, його почули прямо зараз. 28 секунд. Твіст! Восьмий фраг. Мало хп. Наф, остання надія команди Ліквід. Саме він в пленті. Полетіли гранати. Твіст. Нафа, не перевірили Нафа. Уху! Створюйте овертайми, шановні. Отакої, 12-12, і на цій ноті ми готові передавати слово неймовірному Бамбіні, який документує цю зустріч. Доброго вечора, пані та панове. Вас вітає студія Майнкаст. Продовжуємо наше телебачення. Liquid Pain Gaming. І ми тут вже перемикаємося резервного коментатора на нічного коментатора. Саме я тут, Дмитро Бамбіні. Дякуємо Федіру, Костянтину, всім, хто коментували сьогодні для нас перший день ІМ Кельну. І от такий час ближче до комендантської години. Треба вже відправлятися все ж додому. Так, ну що, у нас тут все не докамбекали пайни за напад. Віддали вони два ключових раунди трішки пізніше вже своїм опонентам у вигляді двох взятих в дівенсі. І на цьому ми вже можемо побачити продовження боротьби. І може нас навіть це може вирішитись потенційно за дві мапи. Подалі Інферно він дуже-дуже цікавий у виконанні Team Liquid. От ми могли побачити на пласті, як вони конкурували там із Наві, двічі переграли якби діючих чемпіонів світу, якщо ми так можемо вважати. Ну і що, ультімейт займає позицію біля конектору. Доволі схоже за своїми стратегіями нападу стакують на ці пейні ситуацію. І що ж, мінус твіст. Одразу Бігузер знаходить. От подивіться, як прикольно в нього класна камера розташована. Доволі нетривіально саме у цього бразильського бомбардира. І Кіндар влітає на сразу з декілька. Він зробив фраг, але цього все рівно поки що мало, бо плент вже скритий від одного з гравців бразильського колективу. Ультімейт допрацьовує він з пістолета. Кауза. Ну і НКЗ 1-3. НКЗ доходить до встановлення бомби. Ну тут його так, 100% повинні забирати, бомбу розміновувати. Мітер у нас вже так підривається. Тренер достатньо емоційний коуч, може там десь він і дає таку перевагу. Так, ну і у нас звук перерви технічного тайм-ауту. Мають у нас по одному додатковому на одній серії до овертаймів маємо, як ви знаєте, кожен коуч має по одній 10 секундці. Підкиньте звуку. Звуку гри чи звуку себе. Давайте, друзі, підкажіть. Обов'язково додамо.
мікро. Мікро. І того, і того. Пишуть. Ну, добре, добре. Зараз ми по мікрофону пройдемось. Так, ну якщо вам, друзі, треба підняти трошки загальний звук, то ви можете це спробувати спочатку зробити в себе там в плеєрі, де ви дивитесь. Так, звук мікрофону, так, зараз також я гру підняв, мікро трішки теж підняв. Так, друзі, пишіть обов'язково. Коментатора майже не чутно. Мікрофон дуже тихий. Як же ж так? Добре. Бустимо так. Трошки налаштування. Ну що ж, так повинно стати трошки краще. Так, що, полетіли. Каос, забираю ультимейта. Каос. Одразу і другий прописав. Там дафлай на розвіді, але це критична вага фрагів вже зроблена. Люкс проривається через конектор. Тепер то основний рубіж оборони Plan to B буде залежати від твіста, від вже новоспеченого Agile колективу. Нав. Продовжує полювання десь в районі центрі мапи. І як же Бігузера дуже легко віддається. Це розмін від Люкса. Ситуація 2-3, таке можна буде задефати, але дуже-дуже довго JKS буде нас австралійці йти на Plan B. От непогано було вже час. Ну, зараз починати рух. Твіст. Легенда. Легенда Північної Америки. Легенда КС. Повинен хоча б два мінуси зробити, але ні, встигає в нас JKS. Бомба встановлена. Хаєшечка під ноги на третину ХП у Сноу. Ну що ж, на характері просто пропушує він першого, NQC забирає спину капітана, ну і JKS, просто опорник A, прибігає на B, бачимо його реакцію, і він забирає надважливий раунд в діфенсі, ще один для своєї команди. Да, я вас теж, друзі, радий бачити. Давно не чулись, був я трошки у відрядженнях останніх декілька місяців, тому не міг дочекатися вже, коли там 11 вечора буде сьогодні, щоб так-то з вами поспілкуватися через екран. Так, ну нерви починаються у нас у гравців Pain. Нагадаємо, що перші до 16 прямо зараз. Чи Піканубіс. А це вибір бразильців. Ультимейт. JKS. Стягується у нас Джаспер. Ну і тут, в принципі, поки не читають цей вихід, втратили на флай, як ми бачимо, але там, ну, тріо лише наступає. В принципі, вони вже скривають мейн, Гікіндар, Марекс, ну що ж, може продемонструвати свої скіли і, мабуть, якимось навіть крутицьким. Мінус 3, було б непогано, але там вже твіст на місці. Я думаю, це станція кінцева, і ми, можливо, навіть побачимо 3-0. Половину за ліквідами. Твіст, мінус ноу. Гікіндар, ще один мінус. За колони останній це просто три поспіль в діфенсі. Те, що ми чекали в основний час від ліквід. Ну 9-3. Ну зіграйте ви так в основний час. Ні, вони дотягнули саме до овертаймів. Ну і тепер лише один в нападі. Приходять вони за сильну сторону. Так, було трошки тімспіку, полетів часний кол, чи там один ХП гравець під стелою, ну і твіст на це відреагував, далі вже була справа механіки.
NQZ мінус Ultimate, отак от прилітає по снайперу, також знову вмикається 2 АВП. Друзі, а я одразу тут не помітив. Але доволі цікавий сетап вибирають, окрім мейн снайпера, ще у нас пару бокс-ноу бере для себе цей девайс. 22-20 у Кауза. GKS. Ну і тепер аналогічна ситуація у нас майже з минулим раундом. Вже тільки ролі помінялись на сторонами, помінялись команди. Важкувато буде Вавік виходити. Там мінус по австралійцю, розмін від Нафа. Гузера, твіст. Ноускопчик, до слова, від канадця залітає. Ну і головне, що бомба встановлена, тепер час трошки нас грає все ж на бік колективу Team Liquid. Нагадаємо, що були такі часи, коли Нав виконував роль мейна ВП в команді. Ми, якщо ми зараз побачимо якийсь хайлайт, то я навіть не здивуюсь, як же крокують один за іншим. Смочок на дефьюз. Ай, не став стріляти, промах, але робить перший мінус. Так, тут дефьюз в смоці не хиблять. У нас гравці Пейн. О, полетів нас в емоції гравець. Добре, прилетіло від Нафа. Нам продемонстрували цей гайлайт. GKS. Знаходить він снайпера колективу Fine Gaming. Бігузера не дочекався цих опонентів. Замкнули його якраз так, що лише вікно на центрі мапи в доступі для MVP колективу. Кіндар. Прочитав першого. Пробував нагодувати його смочком. Там ще й молотов залітає одразу в коннектор. GKS. Ну що, у нас там стак, то цей час поки що... Ну, трошки Джаспер міг би не поспішати так в цій ситуації. Контроль-то у нас майже 100%. Ситуація був за рідкими. Тімейт, Люкс, мінус по Екіндару. Тімейт. Все ж спрацьовує у нас новенький з Польщі. Один на три. Ну і все. 16-3, 4... не 4 поспіль, але... Там, так, вони лише один раунд віддали на овертаймі своїм опонентам. Ну і але головне не розклеїти зараз. Не розклеїти зараз бразильцям таке, що... Доброї ночі, друзі, доброї ночі, чат, студія Майнкаст на місці, студія продовжує освітлювати навіть таку пізню годину вже в нас матч ЄМ Кельну, ну і у нас перша мапа, вибір бразильців завершився перемогою на овертаймах колективом Team Liquid, ну і тепер у нас вибір саме рідких, саме тепер північноамериканський, європейський одночасно і навіть вже частково бразильський клуб, великий, величезно громенний мультигеймінг, буде показувати, демонструвати одну з своїх найкращих мап. Доволі дуже добре він рейд, головне те, що вони там двічі на пласті Наві навіть перемагали нещодавно, тому мапа підготовлена. Але Люкс нас приймає, і Кіндара, мінус
Одразу ще й прилітає. О, поки що навіть без відповіді. Але ні-ні-ні, Люкса забрали в нас на трійці. Ну і лише одного, навіть там такого люркуючого капітана залишили. Всі стягуються вже допомагати вибивати цей плент. Сипеться, моментально швидко сипеться діфенс, напад. Ну і тепер діфенс виходить, може дефюзити NQZ. У нас на дефюзі бомби. Забирає невеличку суму екстра грошей. А Твіста зіграв розумом і пробує вибити саме дефюзера. Це в нього не вийшло і знову бачимо, знову дуже сильно кричить щось своїм пацанам. Бачимо, задоволений GKS, але ну і що йому в тій ситуації було робити? В нього там одразу пікало два юспа. От Нав. Ну, найбільший імпакт в раунді це в нас фраг від Нафа. Дуже дисципліновано і якісно відіграв. Ой, ну GKS може ще й тригеритись на реакцію малого. Що, поїхали далі. Далі в нас Tech9, що доволі дуже цікавий вибір на післяпрогонний пістолеточки, але бомба. Бомба стояла, ми бачимо, вони хочуть закупатися на 200% наступну двохвилинку. Сноу. Приймає на банані Кіндара. Так-то у нас тепер немає просування жодного. Не чекали вони настільки глибоко гравця на позиції. Ультимейт. Ну, а пейнам, в принципі, нікуди поспішати. Летить флешка, одразу на кахель виривається перший. Твіст згорає, знову приймає ще одного гравця. Трібл кіл, квадра не буде. Не буде квадра на рахунку цього гравця, чи був? Значить, він дуже-дуже активно фармганом відпрацьовував. Сноу. Квадрокіл. Так, квадрокіл, бо якраз він молотово спалив Твіса. Ну і отак от тепер перше збройний без взятої встановленої бомби підходить. Але нормальний закуп. Лучше там дві гранатки, в принципі, не вистачило грацям Team Liquid до повного-повного комплекту. Але там ще й два галіли трошки змінюють ситуацію, але мені здається, для таких от гравців це не є проблема особливо. Молотом відправляється. Ні, не відправляється нікуди. У нас він від Марекса. Марекс починає прошивати близькі позиції. З'їдає дві запальнички одразу. І отак от тобі. Без шансів. No way. Прямо зараз для латвійця. Твіст. Прогресно пікнути на грибі спробують нас гравці Team Liquid. Тут такий дуже приємний для себе простір використовує Бігузера. Там, мабуть, впевнені, що, ну, мабуть, вони могли подумати про те, що він буде виходити. І так все ж перегазував трошки він на своїх опонентів. Що ж, розмінялися. Паритет поки що в раунді присутній. Твіст в близьку під автівкою. Готує смок. Ну це, схоже, як соло-фейк від Твіста. Він підтягує ще і трошки байтить на використання утіліті від гравців Pain Gaming. Ну якось через довжину нас тепер будуть пробувати розіграти коні. Нав. Є просування, буде молотом залітати в піски, а NQZ вже чекає опонента. Ні, ну подивись, друже, ну треба було трошки підконтролювати. Каос пробує забрати у нас хоча б одного опонента. Сноу змогли заспокоїти в цьому раунді. Ну і це виглядає як перше взяти збройний, бо і далі сейв зброї. Люк сейвить і Tech9, і дефюз-кіти, в нього присутня з собою кольт. Ну і дабл-берети разом з дефюз-кітом, однією флешкою та МПшкою у нас буде йти в актив Кауе Кащука. Так, дуже, не знаю, скільки разів вже повторювало цей факт, але у цього бразильця прадід з України. Ну так, мігрант часів, революційних часів там
20-х років, мігрував він до Південної Америки. І отак от прізвище прадіда, воно от проходить із покоління в цій родині. Тепер-то у нас знову по утіліті, до слова, не найкраща ситуація. Там трошки не вистачило демогравцю, але там, бачимо, дуже швидко і стрімко розкручують свій напад гравці колективу Liquid. Хаєшка добре прилітає в Кауза, Бігузера. Дуже-дуже прикольна в нього камера виставлена в грі. Ультимейт. Я не здивуюся, що Бігузера він в минулому... Треба переглянути ще раз його біографію. Стільки багато разів не всіх біо пам'ятає. Там я не здивуюся, якщо в нього якесь минуле пов'язане з Crossfire'ом, з Колдою. Бо камера виставлена дуже-дуже тривіально. До часів там Battlefield теж доволі схоже. Саме там про гравці з таким бекграундом частіше всього ставлять собі зброю. Таким чином. NQC. Нашиває в смоки, нікого не знаходить, і Кіндар вже у нас перевіряє цемент, Нафа. Ну, майже тут 100% простір дають канадцю, але він вирішує так пострілятися, фраг не зробив, треба стягнутися ближче до партнерів по команді і спроба номер 2 вийти на балкон. Вибачте. Так, твіст. Вривається просто в якийсь хаос у нас відбувається. Здорові гравці в пейн, так. Зміг Каве, звісно, відпрацювати по капітану команди, але все рівно поки що мало. В меншості знаходяться бразильці. Тут 100% знову ж сейв. На економічний вони підійдуть трьома девайсами, що вже непогано там. Десь по тіглу знайдуть, а ні, там MP9 є, да, який може перекинути, як мінімум, спробувати Каузу або Сноу, пустити якісь близькі позиції під бананом. Ультимейт. Так, Якіндар. А ще раз повторюю факт про Кауза. Його звуть Кає Кащук. Кащук – це його прізвище. В нього прадід – українець. Він емігрував в 20-ті роки у Південну Америку. І вийшло так, що прізвище отак от у нас з покоління в покоління передається, і тому він там на якусь там, таких сам, може, там 20% зараз є українцем. Твіст. Спрацьовує по Кіндару. Нав. Ну і такий от вільний плент. Зробили два мінуси. Знову ж... Засейлять NQZ свою гемку, армори та дефюз-кити. Ну а хлопці з Liquid можуть вже на характері йти шукати собі екзит-фраги. Так, чат, так, все вірно, чат підказує. Так, я бачу, ще раз про звук пишуть. Наче все підняли, все стало вище.
От зараз перевіряю все, ще раз це перевіряю. Значить, повинно бути нормально. Так, ну а з рефері покликали. Сподіваємось, не буде якихось супер ділеїв. Так, вже відтискають потроху. Готові відтискати технічну гравці колективу Pain Gaming. Ну, у нас реплейчик. Від обличчя Бігузери і ще й на флай десантувався на голову бомбардиру колективу. Що ж, тепер АВП для НКЮЗ продовжують наступати в 4 АК-47 та один сайленсер гравці колективу Team Liquid, Twist. Непогано так може увірватися, але він вирішив не ризикувати, все ж так трошки фідить, звісно, у нас Рассел час від часу, але сподіваємось, це питання буде вирішено, як тільки більшість грається вони з GKS та ультимейтом. Ой-ой-ой, як же може зараз створити проблем. Але Люк по-першому проходить. Кіндар на розміні, Сноу. Треба зупинити цього малого. І так, це робить нас Рассел Ван Дюкен. Хаєшка трошки в молоко, чесно кажучи. Вона не сильно імпакту внесла. 3-3, і треба йти на вибивання. Вже віддавати серію з 4 можуть бути потенційні проблеми на цій половині. Гузера. Пробирається він через церкву на труни, але вони знову очікують останній таймінг. І вже стільки ризиковано вирішить зіграти гравці Pain Gaming. Ну і тепер битися до останнього, і залишається лише один NQZ. 19 хоспонтів. Що ж, дружин, тобі не жити. Ну не жити йому просто в цій ситуації. І неймовірно добре відіграний постплент з боку колективу Team Liquid. 3-3. Максимально якісно, і я думаю, тут нам на такій приємній ноті дещо ми вам зараз нагадаємо. Ну, знову тут видно, як працювали гравці. А зараз з'являється у вас на екрані QR-код. Хочу вам нагадати, що це саме збір. Збираємо зараз кості, щоб забезпечити бригаду Азов сучасними РЕП. РЕП — це те саме, що може блокувати FPV-дрони і ворожі FPV-дрони і зберігати тим самим життя нашим військовим. Це надзвичайно важлива справа, тому підготували безліч крутих подарунків для донаторів, які можна виграти рідкісне коло Азов, прапор та книга, підписані офіцерами, та багато іншого. Донатьте, QR-код зараз у вас на екрані, також є банер під трансляцією і посилання з'являється в чаті. Друзі, кожна гривня – це внесок у нашу перемогу, тим паче, як зараз ми свідки просто якихось неймовірних контрнаступальних дій, просто чого ніхто не очікував, але це не значить, що війна завершиться прямо зараз, чи вона завершиться на днях, треба все ж підтримати військо кожен день. Ну і тим часом у нас Liquid просто знищили. Знищили вони своїх опонентів. Такий раунд у нас був присвячений збору, але це у нас справа потрібна. Так, тактичний тайм-аут прямо зараз. Починається від, я так розумію. А хто взяв тайм-аут? Давайте зараз приглянемо. Pain Gaming, так. Ну, це очікувано. Треба вирівнювати гру. Не змогли вони зачепитися за якийсь швидкий раунд. Що ж, і most impact player минулого раунду Twist. От тільки сказали, що Рассел все ще на час від часу починає фідити, але він виправляється. І вже другий поспіль стає, як найкращим гравцем раунду. Бачимо
АВП він, в принципі, не потрібен, Team Liquid. На флай з Мактеном. Поки що перевага по раундам непогана. Як же він просто бігузера не вбиває в цьому моменті? Я не розумію. Люкс. Так, він зміг зробити невеличкий розмін. Каос відбивається до нафлая. Стріляй, друже, тільки без ножів. Треба на 100% закрити цей момент. І невже це такий просто гігачадний 300 IQ мув, який Каос нас реалізовує? Він проходить в тил, пропускає просто свого опонента зі спини. Забирає першого, забирає другого і трошки відкрився, звісно, за партів. Твіст, 2 в 2. Позиція Каоса йому 100% зрозуміла. І він повинен перестрілювати просто на досвіді бразильського гравця. Там вже підключається ще один партнер по команді, ну і Кіндар на встановлені бомби. Ну, пану Кащуку просто моя повага в цьому раунді. Він зробив максимально все, що від нього було потрібно, витиснув усі соки. От якраз питають, скільки років гравцю Сноу? Сноу 17 років. Є такий, знаєте, дуже він по поведінці і, в принципі, по плейстайлу схожий на гравця однієї команди з драконом на логотипі. Ну, ви зрозуміли про кого. Не хочу його називати. Ну і Liquid виходять на впевнений шостий взяти раунд у нападі. Знову нам демонструють, як Каос просто переграв розумом опонентів. Тут зараз буде фраг. Так, він забрав тіммейта, ще й з'їв флешку, забрав на флая, ну і тут... Але по ньому була повністю інформація, тобто чекав. У нас пан... Єкіндар, ну, точніше, Твіст там був в тому моменті свого опонента. Марекс. Ну, діфенс з одним девайсом. Важкий раунд. Ну, якась надія на якесь диво, на мультикіли з однієї М-ки всього лише, яка присутня в колективі, на флай. Каос. Твісто, і тут-то у нас... А ситуація така, що... Дівенс, наче, не розтягнули. Але і... Особливо про себе інформації не насипали. Все ще гравці колективу Team Liquid. Так, стакається 3B. Без глибоких якихось мувів. Але це пістолети, 5-7. 5-7 вони дуже швидко можуть пристрілювати опонентів. Звісно, Кольт трошки не в тій позиції. Треба Каї вже починати рухатись. Твіст проходить. Без втрат. NQZ. Саджуся на козирьок і знову Рассел, ну 9-3. Неймовірно добре з боку капітана колективу. Ще й Као за головне забрали. Бікузера зможе забрати з собою девайс. Вирахували, що якраз от в церкві ховатиметься один з гравців бразильського колективу, GKS, може бути контакт. Але він вишукує бігузеру до останнього. Змогли збирати люкса на відході. Ну і Джаспер поки що не, ну, не знайшов. Не дохатив він свого опонента. Але лише один девайс могли відправити на наступний раунд. Джаспер, боже, чого я його Джаспер називаю? Він же Джастін. Джаспер це на хто? Джейві, Джаспер Вексел. А він Джастін Севедж. Отак от. Тому вибачте, друзі. Просто якось те, що він Джаспер, мені в голові заклинуло сьогодні. Так, ну полетіли. Повноцінний збройний авік для ультимейта. Авік для NQZ, ультимейт вже нас готовий прийматися, побикував трошки не в тему. Марекс, ультимейт забрав Сноу. Дуже червоних два гравці, як в тому, якби, числі в нас снайпер колективу, Твіст, Каос. Каос вскакує. Просто може нас Кає зараз
вийти пострілятися, спробувати з номером 8, а це в нас саме пан GKS. Але ні, знову дисципліновано стягуються під одну позицію гравці Team Liquid. Знищимо, вони фактично залишають, але Джастін каверить його твіст, спробує його пікнути, випадку чого. Та головне пройти в нас Кауза. Ну і залишають вони на банані лише одного гравця. Це пан Ультімейт за ВП. Буду продовжувати холдити. Може, можливо, якусь спробу вийти в спину. Не перестрілює. На жаль, цей раз австралієць. Бу! Але він там... Стоп. Щось я поплив в цьому раунді, друзі, вибачте. Це в нас він на флай забирали. Це ж могли вони вирішити з Каузом питання, і ситуація 3 в 3. Знову повертається на банан, там ультимейт контролював весь цей час ситуацію, починається розкид. Гарний смок одразу ж на підсадочку. Ну і Пігузера просто вривається на швидкості його, на третій швидкості приймає GKS. І тут, якщо в них є інфа, що червоні гравці, то це вдвох можна спробувати вибити. Дуже важливо, що буде робити NQZ, але може залетіти кол. Хоча, чесно кажучи, друзі, ну програвати вже більше нікуди. Зараз ви фактично половину подаруєте гравцям колективу Team Liquid. Але вони вирішили просто засейвити. Просто засейвити і все. Дякую, дякую, маестро Ільчино. Я тут повернувся поки що, думаю, там десь на місці 2, точно. Думаю, будемо частіше з вами чутися найближчі там 30-40 днів, це точно. Джастін Севідж звучить як зацільний пафос. До слова так, прямо як ім'я якогось такого... Рокстару так, середини нульових, десь так от, чи часів там хеві-металу США, там 70-80-ті роки. Джастін Севедж, да, погоджуюсь з вами, чат. На флай з Фрамганом, знову у нас фармілочку дають, якщо не помиляюсь, навіть найстаршому гравцю колективу. Твіст молодше за Нафа. Каос, Бігузеро. Ну, Бігузеро, як от у нас камера в нього виставлена зброї, ну, він точно минуле в колоті чи в Батлфілді має. Оце супер нетривіальна для кейсерів позиція. Так, на флай. Десантувався в землю прямо. Але там, от, невже вони зібрали раму і можуть навіть 5-0 раунд зіграти, що буде дуже важливо, як мінімум, для моральки, але ні, твіст. Забирає першого, і на цьому, в принципі, все, друзі. Кіндагайс. Чуємо ми від Сноу. Ну і це справжній екшен. Бомба. Бомба в нас просто, а не половина. І команди не відступають, навіть програючи Pain Gaming прямо зараз. Кожен момент все ж на цій половині може бути вирішальним. А ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Твіст. Гіндар. Зробили ентрі гравці Team Liquid, ну і якщо тут трошки звернутися до статистики, то ми пам'ятаємо, що якраз от перевага по ентрі фрагам. Вона дуже добре створюється, в них після першого взятого, після ентрі фрагу, в них 52% вінрейт в раундах на Inferno, що є такою дуже, ну, немалою. В той же час вони просто не можуть грати після першого пропущеного, як то кажуть, лише 29, майже 30% вінрейт з меншості.
ЧКС. Так от, в роздягальню закидувати зараз будуть раунд, схоже, як Team Liquid собі на рахунок, і почув перетяжку через винокурню. Австралієць першого забрав, другого він теж другу пару ніг чув, і це дуже-дуже такий легкий дев'ятий, і знову 9-3,5 знову в нападі від колективу Team Liquid. Так, друзі, 9-3, певна половина, а ми йдемо на невеличку трьохвилинну паузу. Поки що кидаємо донатик. Донатик на збір на реби. Ну, дабстепчик і дранбейс взагалі лютий драмчик у нас від режисерів трансляції. Тому так. А, нагадую, кидаємо на репчик зараз хлопцям з Азову. І ми до вас повертаємось ще раз буквально 2 хвилинки. Все ж, пишіть в чаті, 2-0, чи зможуть Pain Gaming в нападі перевернути цей інферно. І ми побачимо з вами ще третю вирішальну. Що ж, друзі, послухали ми трошки TeamSpeak у колективу Team Liquid, і як ви бачите, комунікація була на неймовірному рівні, там навіть мені подобається всі «Найс», «Круто», «Класний», там лише один Джастін, він же GKS, сидить просто кам'яне обличчя і максимальний спокій, хоча він
ну, достатньо багато імпакту вніс в цьому раунді. Друга пістолетка, і вже Бігузера в нас відскочив на першому ж файті. Певно, крокують Ліквід, мені здається, за рахунок те, щоб забрати 2-0. Я перед мапою казав, що десь в мене таке внутрішнє відчуття, що це повинно от безхибно бути саме на Інферно все виконанні коней. А вони, до слова, два раунди, лише перших два віддали, пістолетку та й економічний. А далі вже в них понеслась, там ще один вони подарували, як там економіка нажили, ще такий раунд не вийшов. Ну а так далі, ну, повна домінація, повне знищення, ну немає навіть якихось передпосилань, щось зробити, але ну тут поки що пістолетка, вже не з другої пістолети, може бути взяті від колективу Pain Gaming, ситуація 1 в 2, ультимейт фізично вже не встигне перестріляти і роздеф'юзити бомбу, це 9-4, ой-ой-ой, а можна було просто в одну серію раундів завершувати. Тому, може, навіть якусь треба таку козирну карту розіграти зараз, якийсь заготовлений раунд від Liquid на такий випадок, що ми тут, друзі, ну ми програємо, пістолетка на рахунку 9-3. Треба щось зробити. Блін, ультимейти взагалі таке відчуття, що комікс, а не килимок. Треба, щоб режисери ще раз показали. Треба роздивитися даний контент. Ну що ж там, два фармгани, Галіл, 2К47, у відповідь одна чешка та дігл для снайпера колективу Team Liquid. Нікіндар прийдеться у нас одразу глибоко на панан. З таким пістолетом можна дуже швидко прийняти навіть двох гравців спробувати. Але стартової агресії не вийшло, тобто вони розуміють, що тут раунд не на швидкий банан. Тому повертаємось до дефолтні налаштування. Ультимейт. Пішло якраз у нас. А бомба не пішла. В бік банану. GKS. KOS. Підсаджують нас на невеликий парканчик партнера по команді, сховався Кіндар. І от плюс фармган для Марекса. Він взяв одразу, бачите, зробив два кроки вліво на випадок другого гравця, але тепер у нас є МакТен, з яким можна стрімголов летіти вибивати. Стікрочки Наві. Твіст. Ставиться бомба. Ну і тепер там пейни. Знову буде дефатися, але тут питаннячка, чим ми підемо вибивати. Є флешка і смоук. В ультимейта надважливо зараз дати фраг. Ой, з першої спроби його Бігозера не знайшов, з другої все ж поставив він хедшот по поляку. Кіндар за церквою. Немає ніякого розкиду. Ну і часу теж, в принципі, немає, як і тоді скітів. Тому, в принципі, це в нас історія про 9-5, ну і збережена статистика для Нафлая. А, ні, він вирішив підірватися, він думав там поспреїти в когось. Може він там зможе на екзиті зловити. Блін, ну малий, реально малий. Він там заховатися в цьому кріслі може. Що у нас, хайпово з першого рівня починається в чаті. Треба ще 4 підписки. І або використати 600 бійців, які підуть, до слова, на підтримку каналів. Що ж, я думаю, тут нас іще раз, і нас закриває другий. Це який наш рівень? Дякую, Tranquility, за ще одну підписку, тому перший рівень завершено і чекаємо, чекаємо, може в нас тут ми дотиснемо хайповозик, може до четвертого хоча б, друзі. Так. Ну що ж, девайси є на те, щоб дефтись
північноамериканському клубу. Гузера. Чи не сказати, що супер вдала йде у нас гра за цього бразильця. Від нього завжди трошки більшого чекають. Дар. Марекс. Є перший мінус, але тут трипл кіл в каналі Бігозери. Дуже-дуже добра гра від бразильця, якого тільки-тільки я зараз трохи покритикував. Ну що, я тут бачу тенденцію, що тут треба частіше критикувати і буде впевненіше в нас відбуватись гра. Деяких гравців сейвлять девайс гравці Team Liquid, і тепер то у нас ну ніяких проблем для того, щоб підкамбекати ще раз. Так, давайте ми з вами подумаємо. Десь ми це бачили. Ми бачили це на Анубісі. Камбекали пейни. Звісно, ну, я не проти покоментувати ще одні овертайми, але все ж якось, ну, Team Liquid мають більш якісний Інферно. Знову нам демонструють увагу на Сноу. Перший. Тут на другий влітає фраг. Ну такий так... На вакбан він з ультимейту, по ультимейту прострілив. Не може зачепитися за економіку Team Liquid. Вони тепер бігають з двома культами, діглом. Чешкою та Юспом, але всі в арморах, що вже є добре. Ікіндар. Не бачить, кут такий не дуже зручний для того, щоб підконтролювати балкон, апартаменти, вже там впав один тіммейт. По теорії вірогідності не мала була вірогідність вбити тіммейта біля ребер, ну і ще тут зустріти трьох опонентів. Ну що, знову сейвити М-ку. І це вже 9-7 у нас рахунок. Ой, що ж трошки на світ залагав, але це так тимчасово, да ні, їх просто навіть... Ой, їм не дали зробити чи фраги, чи засейвити свої девайси. Ну що, таймал треба ставити Мітру, і він зараз починає, думаю, вмикатися. Так, побачили ми Тешечку. На, друзі, ну, ви просто бачили цю феноменальну гру Бігозера вже на один раунд. Якось він прокинувся зі своїм трипл-кілом, прокинувся на цій половині. Такі моменти захоплюють дух і роблять гру незабутньою. Завдяки нашому офіційному спонсору GGBet насолоджуємося такими вражаючими раундами та вражаючими мапами. Так, на сам хайповоз вже 5-й левел, ну тут дуже-дуже круто, друзі. А ви не забувайте, що якщо ви візьмете сапку, самі собі купите тут за 35 гривень усього лиш, регіональна наша ціна, ви отримаєте Apple TV 3 місяці безкоштовно. Я вже, до слова, активував собі цей промокодик і тепер можемо з повним задоволенням дивитися усі світові шоу, друзі, прямо в одному зручному сервісі. То це Day by Day, я в тебе вкрав золоту коробочку, виходить, чи ні? А, так, я в тебе вкрав.
Так, твіст. Прокидається Рассел, забирає він Сноу, забирає Кауза. Тепер це раунд, який може виглядати вже як така спроба на комбек наполовину. Камбекнути в гру. Ну просто не присутні на сервері зараз ліквіди. Їх просто немає. Є якісь 5 чуваків, які пробують щось робити, але в них просто не виходить. Але тут, якщо Бігузера, не буде він так божити. Просто раунд за раундом. До двох червоних дотискати треба. NQZ повертається на банан, несе бомбу. Бігузера робить ротацію через церкву, але прохід... Вибачте, встигли нас закрити смоком, JKS на 2 хп залишає снайпера, і це хаєшка повинна була його ховати. Джасін ще один. Зробили ще один влучний фраг. Ну і NQZ 1 на 2. Він це теоретично може взяти, друзі. Бо він першого прочитує, але відкриває свою позицію. JKS дуже червоний. На досвіді треба, Джастін. Як в кращі часи. Бачить? В нього є кити. Так, він забирає, але часу не вистачає. Боже, NQZ це взяв. Вони взяли фактично раунд 2 в 4 чи 2 в 5. Два червоних гравця. Бігузеру втратили одразу, як тільки на плент зайшов у нас снайпер колективу. Залишився двома хелспоінтами. Як же... Який же це просто невеликий нокдаун для Liquid по моралі може бути цей раунд. Я в шоці. Я не знаю, що тут. Так. Що ж у нас тут? Ми продовжуємо дивитися на спроби Team Liquid повернутися на мапу. Ну, якби хаєшка від JKS, а друга б залетіла б в місце, де стояв NQZ, то це був би вже достроково, без валідолу, виграний раунд. Каос, серія розмінів. Знову забирає JKS-а. Ну і за цей раунд, за цей раунд треба чіплятися. От вже, з якої там спроби. Це в нас 9-3 був рахунок. З шостої спроби треба робити рахунок 10-8. І мітер такий. Найс, пацани, молодці, класно. Робимо справу. Злили 5 поспіль, але ми виграли раунд. Так, ну тепер Рікс вмикається поспілкуватися зі своїми хлопцями. До речі, дуже імпонує мені він як коуч. З пейнів він на хвилиночку з 22-го року. Пейн є доволі такою, давай скажемо, не тір-1 командою. Але дуже-дуже стабільним таким тір-1.5. І час від часу він там на тір-2 світовий опускається. Потім повертається на такий своїх там стабільний... там тір 1.5, я так вважаю. І навіть коли в них пішов Скалс, який така немала зірка команди була, там вони цього часу і Пікейля змінили, там Некі зіграв деякий час, дуже-дуже досвідчений, теж бразильський гравець. Ну, а тут вже от такий люкс. Не сказати, що суперзірковий гравець, ми бачимо по грі, він не є якимось старплеєром. Але от Сноу, це такий 17-річний хлопак, дуже-дуже цікавий. Нещодавно 13-2 Одікам програли. Блін, ну навіть теж на ЄВЦ Маузам 13-1 програли на Дасті. Ну, тобто, в своїй лізі, як то кажуть, то можна і програвати мапи. NQZ приймає твіста. Що ж, JKS. Піде на опорник точки А.
вигравати ще один раунд для своєї команди. Час у нього є. Є в нього один смок. В принципі, він йому особливо чимось тут не допоможе. Але це... Пан Севич, він, ну, клач відчуття в нього достатньо на високому рівні. Так. Побачив він Шадові, відчув за спреї палані. Ні, не вийшло. Так, ну, Мітер починає сам вже трошки. Ей, так, не те, що нервувати, але кип'ятитися. Коуч, данський коуч колективу Team Liquid. Ну, а тут... От ультимейт, звісно, дав ще один хайлайт на дану зустріч. Ну, емоції Нафа, його зрозуміти можна. Так, ну що ж, треба влітати. Нафлай бере для себе UMP. Знаємо, полюбляє в нас канадець якісь такі нестандартні девайси для себе. Знову бастард. А це було добре, чат. Про те, що він бастард. Ну, якщо не знаю, може... Може, щось в ньому та є. Каос. Кіндар. Не грає глибоко. Ультимейт. Відкривається сплинту. Ну, поки особливо не створює для себе простору. Так, Бігузера. Приляється шукати щастя. Менше хвилини залишається у нас на таймері. Люкс займає банан. Сноу. GKS спускається на великі піски, повертається в свою якусь таку корньову позицію. Мінус Каос. Тіммейт, він очікує вихід якби із короткого, із балкону. Зробив даблфраг у нас новачок. Ультимейт, слово якого багато хто не вірить, і Бігузера просто вирізав увесь колектив Team Liquid одним спреєм. Щось неймовірне, а знову від бразильця таке відчуття, що він накоплював ману просто усю половину. І я не знаю, я просто не знаю, що тут у нас... сталося з колективом Team Liquid. Ну, камон, друзі, ну це ж 100% 2-0 повинен був бути. Чому там на Inferno навіть і щось вигадувати не повинні були в нас гравці. Ну і знову реплейч. Так, реплей, і знаєте, чесно кажучи, щось тут я разом з Team Liquid в тільт починаю улітати. Просто подивіться, що Бігозера зробив. Одна з від обличчя гравців Liquid, як би мовити, картинка, яка була. Це у нас останній тайм-аут від Pain Gaming. Вирішив Рікс піти на випередження і тим самим дав і можливість своєму колезі напроти теж поспілкуватися з командою. Тільки цю ману навізлили. Ну, можливо. Так, ну що ж. Ну, дефатись з цим набором ганів буде дуже-дуже важко. Гранаток на мінімум. Ну, там, смоків, в принципі, 4 штуки. Тобто закритися можна буде якусь глуху оборону, але знову ж нагадаємо, що в першу чергу у нас... вибачте, друзі, що мене пробуває. Трошки на кашлю сьогодні. Давно не коментував, майже 2 місяці.
Без КС-у як коментатор, лише як глядач. Так, час від часу кореспондент. Бігузера. Ну що ж, випускайте вже цього кракена, не знаю, хай він робить, що хоче на цій мапі. Відправляє нас на третю, на Dust 2, який у нас десайдер. Знову десайдер Dust 2 сьогодні. Але ні, Марекс. Двох забрав, реалізував свій фармган, заробив грошей, Бігузера на розміні. Ситуація більшості за гравцям колективу Team Liquid просто трьохочковий. Летить. А куди ми несемось? От куди ми зараз біжимо? Просто ми летить гравець в Deagle, і тепер там ситуація більшості. АК-47 на руках ультимейта. Памас у твіста все ще на руках Бігузера. Логічний мув від Liquid. Просто тікати в спину, шукати цих саме фраги, але залишається NQZ. 1-3, пам'ятаємо, минулий раз цієї позиції. NQZ забирав раунд, але ні. Ні, це вже другий раунд у Team Liquid в діфенсі. Рахунок стає 11-10. Мітер вже не стримує емоцій. А що Сноу? А що ти такий пожухлий став? Що так тихенько, ввічливо з всіми спілкуєшся? Ну, Марекс, давайте скажемо так, Марекс такий змінив темп раунду дуже сильно своїм цим випадом з фармганом. Там от ультимейта, от бажаном зараз показали, ай ні, не покажуть. Просто як в перехрестя ультимейта вскочив нас гравець Pain Gaming. Але сьогодні один закашляв, потім зник. А це ви про Костю? Та ну ні, та Костя, що одразу зник? Зник. Ну як зник? Все нормально. Друзі, я вже все підняв, я не знаю. Я зараз, от в моменті, зараз змінити під час от мапи не хочу змінювати. Буде третя мапа, буде знову змінений звук. Так, 3-3 ситуація, червоний Каус, ультимейт. Розтягнули і напад, і діфенс теж розтягнути доволі знаходиться. GKS, головне не проспати. Можливо, випити якусь там люркера. Під точечку, але ні, на флай, як же вмикається. Дуже часто у нас Навчик забирає двох опонентів. Бомба там вибита, і це похований раунд для колективу Pain Gaming, бо на бомбі вже стоїть повний контроль. Джастін також висунувся на ребра шукати свого опонента. Ну і це плюс фраг 17-11. Австралієць нас лупить, дай Боже. І тут, знаєте, принципово для моралі в таких випадках дуже важливо, от коли у вас вже там одна команда комбека, інша там дуже похило бере для себе раунди. І от ви сидите в такій фазі, що ви там 10-10. От хто перший виходить на 12, от та команда фактично, ну не те, що математично виграє, а вона має дуже нормальний буст спокою. Тобто заруїнитись тут вже Liquid не повинен. Але можу так, я знаю, можу накаркати, у нас мінус тим часом Бігузера. Заспокоїли цього Халку, Халка даної мапи. От не вистачало такого Бігузера на першій половині, тоді, може, ми побачили б набагато більше раундів, якусь там 6-6,5. А 6-6 зараз для команди, яка буде приходити з нападу на діфенс, це дуже незвичайний рахунок при актуальній меті на мапі Інферно. Стоять, чекають в чотирьох, все ще на старті. В міду гравці колективу Pain Gaming, і Кіндар зібрав інфу, поставив смок, стягнувся у плент. Вирішив на швидкості відіграти, якби пуш останньої надії. Прямо зараз починається. Люкс, Нав. Нав не забирає другого. Люкс робить дабл. Ситуація в 3-3. Люкс дуже червоний. Про це є інформація 100%. Твіст. Проходить смок. Його чекають. А чого не дивимось? Чому не дивимось? Просто Рассела. 2-2. Фул хепешні. Гравці Team Liquid продовжують нас влітати. Ультимейт та GKS по 17 фрагів. Каос зі Сноу садяться ледь не в одну позицію, але вони будуть контролювати спину один одному. До останнього. Просто до останнього, друзі. Невже такий супернапружений момент даної мапи? Кудись загуляв ультимейт і
У мене немає слів. Куди загуляв ультимейт? Ну і останній таймаут це використовує мітер. Я просто в шоці. Там це тільт, у вас летять смайлики, я теж думаю, треба... Такий смайлик поспамити. Друзі, я вам нагадую про те, що у нас триває збір на реп для наших козаків, захисників, та й просто наших співвітчизників та хлопців з Азову. Тому доєднуйтесь, QR-код для вашої зручності у вас зараз на екрані, також є банер під трансляцією та можливість посилання в чаті на монобанку одразу побачите. Друзі, підтримуємо армію і будемо далі болівати за наших захисників, за нашу країну. І Кіндар робить мінус по Бігузері. А що вони, вирішили просто ще один раунд на швидкостях зіграти? І це грає дуже-дуже-дуже злу помилку. І це вже якийсь... Ну, прямо зараз може залетіти гравці Team Liquid в останній потяг. Це такий подарунок з боку бразильців. Вони просто пішли, всі віддалися на банані. Я не знаю, як... Як на таке реагувати просто? Твіст. Залишилось знайти останнього. Сноу. Бачить його Рассел. Колоть інформацію, що на вихід з другого міду. Ну і все. 13-11. І Team Liquid рухається далі по стадії плей-ін. Це ж найстрай для пейнів, дуже непоганий камбек, але мені здається, цей камбек відбувся лише при, знаєте, спонсоруванні такої жалюгідної